На Волині протягом 4 днів тривав міжнародний пісенний фестиваль для дітей і молоді з особливими потребами «Я вірю». Цього разу він відбувся на березі мальовничого озера Світязь. Цей захід дає можливість дітям вразливих категорій проявити себе у мистецтві, а також відчути єдність української нації, спілкуючись з гостями фестивалю. Постійною гостею міжнародного пісенного фестивалю для дітей і молоді з особливими потребами «Я вірю» є молода співачка зі Сполучених Штатів Америки Брія Блесінг. Вона прибула на Волинь, щоб знову побачитися із друзями. Зустрічали дівчину на залізничному вокзалі обласного центру особливо тепло. Адже вона багато років надає значну підтримку дітям особливої долі. Останнім часом я почала багато подорожувати до діаспори. І була у діаспори в Америці, в Канаді, в Данії, в Норвегії, познайомилася з діаспорою. Дуже цікаво познайомитися з я, як американка, яка живу в Україні, познайомитися з українцями, які живуть в інших країнах. І, але вони ще досі, незважаючи на те, де українці живуть, вони дуже люблять Україну і навіть здалека підтримують. Брія Блесінг – це невід'ємна частинка від цього фестивалю «Я вірю». І вона як візитна картка, як емблема цього фестивалю, тому що її благодійність, я вам скажу, що дуже приємно, ми вражені, що вона сьогодні з таких далеких країв, цим поїздом, з півдня приїхала до нас спеціально для участі в цьому фестивалі. Ну, вона буде і як член журі, ось, ну і звичайно, буде як артист, буде дарувати своє мистецтво. Разом із народним артистом України, який є головою журі фестивалю, Василем Чопелюком та іншими артистами, гостя вирушили до пансіонату «Шацькі озера», де цього року відбувається міжнародний фестиваль «Я вірю». Сьогодні стали відомі імена переможців міжнародного пісенного фестивалю для дітей і молоді з особливими потребами «Я вірю». За одностайним рішенням журі гран-прі отримала 18-річна лучанка Інна Бухунська, яка із самого народження не мала змоги бачити цей світ. Дівчинка виконала на фестивалі зворушливу патріотичну пісню, автором якої є. До слова, цього року Інна вступила до Інституту мистецтв Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки.